У тимчасово окупованому Криму головне управління розвідки знищило два ворожих катери, уразили стільки ж ворожих суден. Це підтверджує управління розвідки у своєму телеграм-каналі. Спецпідрозділ за допомогою українських ударних морських дронів «Магура V-5» атакував корабельно-катерний склад Російської Федерації. Вдалося знищити, за попередніми даними, швидкісні транспортно-десантні катери КС-701 «Тунець». Детальніше про це будемо говорити із капітаном першого рангу запасу воєнно-морських сил України Андрієм Риженком. Пане Андрію, наші вітання вам. Добрий день. Пане Андрію, поясніть нам оцю важливість і складність загалом знищення таких видів катерів та суден. Ну, ці катери, вони знаходились в бухті Вузькій. Пункт базування Чорноморське – це західна частина Крима. Фактично, це місто, воно напрямую виходить в північно-західну частину Чорного моря. І, в принципі, ті катера, які там базуються, швидкоходні, вони можуть бути використані для проведення диверсійних дій, постановки мін прихованих в районах, наближених до нашого узбережжя, можливо, висадка таких диверсійних груп на коси, які зараз або знаходяться під вогневим контролем Російської Федерації, або захоплені на острови і так далі. І там, от якраз, як я показую практика, це вже не перший раз, коли там знищуються кораблі, верніше катера, от такі невеликі. Там і десантні були серни знищені, потім два тижні назад було знищені катери також подібного класу. А от зараз оці тунці. Оці катери, вони самі найменші за розміром. Хоча вони також можуть висадити групу в 10 осіб. Але ми бачимо, що росіяни, вони так дуже вперто використовують цей пункт базування. І це на мислі про те, що, можливо, вони хочуть його використати, оці сили, для підсилення своєї дніпровської флотилі. Вони багато про неї кажуть, небагато роблять, але, можливо, що сили збирають туди. Пане Андрію, наскільки це дорога втрата для флоту Російської Федерації? Ці два катери. Це не дуже дорога втрата. Я сьогодні бачив, в наших засобах масової інформації наводиться вартість катера такого 80 тисяч доларів. Я думаю, що це помилка, це можливо тільки вартість корпуса, оцього алюмінієвого. Тому що сам дрон «Магура» коштує в 3-4 рази дорожче. Я думаю, що це без врахування того обладнання, який на цьому катері стоїть. Це і двигуни, засоби навігації, радіолокаційна станція, і зв'язок, можливо, зброя. Тому я би оцінив в повній комплектації такий катер, можливо, в півмільйона доларів. Якщо порівнювати, є такі схожі катера, наприклад, ВМС Сполучених Штатів Америки. 11-метровий катер, він коштує 1 мільйон доларів. Тут, я думаю, десь, можливо, такі суми. Але, якщо порівнювати з іншими цілями «Магури», то же саме там «Івановець», чи десантні кораблі, чи патрульні, звичайно, їх вартість набагато менша. Але, шкоду, яку вони можуть нам принести, в принципі, вона може бути суттєвою. Опять же, це в оцих прибережних районах і, можливо, річка Дніпро. Пане Андрій, а скільки таких катерів на озброєнні у Російській Федерації? До початку війни різних катерів таких було порядка 40 одиниць. Вони в основному базувалися в Азовському морі і, в общем-то, займалися там розвідкою. А зараз, коли вони так активно діють проти нас, і, в принципі, Азов зараз для них вже не актуальний, вони його захопили і контролюють з узбережжя. Оці катери вони якраз перекинули в Крим. Тим більше, що багато тих катерів «Раптор», може пам'ятаєте, на початку війни ми знищили або дуже серйозно пошкодили. Тому можна казати про декілька десятків таких катерів.
Дякуємо, пане Андрію. Андрій Риженко, заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України 2004-2020 років, капітан першого рангу запасу Воєнно-морських сил України, долучався до нашого ефіру, обговорювали новину від головного управління розвідки про знищення, зокрема, двох ворожих катерів «Тунець».